Вітаю! Ви дивитеся новини на телеканалі «Д1». У студії для вас працює Маргарита Кузьменко, і ми починаємо. Мешканці Придніпровська обурені транспортним обслуговуванням. Дібратися на віддалений житловий масив, а тим паче виїхати з нього і вчасно доїхати до центра міста стало проблемою. Пасажири підготували відповідну петицію до міського голови. Просять замінити перевізника, який обслуговує 35-й автобусний маршрут. Вже зібрали майже 400 підписів. Деталі у наступному сюжеті. Маршрут. Він поєднує житловий масив Придніпровськ з центром міста, вулицею Коцюбинського. З осені позаминулого року цей маршрут обслуговує компанія «Дніпробас». Попри очікування пасажирів, транспортне забезпечення тільки погіршилось. Настільки, що насила вже терпіти. Дніпряни зареєстрували петицію з проханням змінити перевізника на 35-му маршруті. Її автор Сергій Бунчук зазначає, цитую. На маршруті працює 4 автобуси, між якими інтервал руху в години пік складає від 20 до 40 хвилин, що значно ускладнює можливість вчасно дістатися на роботу. До зміни перевізника інтервал руху завжди складав не більше 10 хвилин. Тривалість руху даних автобусів складає 50-60 хвилин, що значно перевищує тривалість руху попереднього перевізника – 30-40 хвилин. Це вже дістало з таким обслуговуванням. Просимо якнайшвидше розглянути дане питання та вжити відповідних дій відносно налагодження руху транспорту на даному маршруті. Я дзвоню дочці, вона мені говорить, мама, він зараз виїжджає. Ну, знаєте, як от приложення в телефонах. І потім стараюся вийти так, щоб... Та окрім недотримання інтервалу, пасажири бідкаються і на стан автобусів на 35-му маршруті та небажання возити пільговиків. Проїхати от в маршрутках не пускають. От платити. Ну як це, якщо пенсії маленькі, чому ми повинні платити, якщо в нас є льготне? І не обов'язково два чоловіка. Всегда, да, є постановлення, що ми всі їдемо безплатно. Вдержуйся за поручні, от зараз карантин. Вони прямо аж липкі. Якщо ви говорите, надіньте маску, бо я вас не пущу, так витирайте ж хоча б хоч, ну, хоч к вечору, хоч в обід, по утрам, хоч як-небудь, щоб от це було ж чисте средство, коли ми держимося ці поручні, ці от ці держалки. Ну, грязно, ви ж бачите. Зауважимо, містяни не вперше скаржаться на компанію-перевізника «Дніпробас». У лютому минулого року також була зареєстрована відповідна петиція. Вона навіть потрапила до топу петицій до мера Філатова у Дніпрі у 2021 році. Посіла 8-ме місце, набравши 350 голосів. Тоді перевізнику дали місяць на усунення недоліків. «Дніпробас» так і залишився обслуговувати цей маршрут, нічого не змінивши в системи своєї роботи. Очевидно, що 35-й маршрут не такий вже й нерентабельний, як виправдовувався перевізник. Тролейбус ходить від нас, це одне, що хоч з Придніпровська тролейбус ходить. А так, місто, мерія погано робить. І цього разу Дніпробасу знову надали шанс все виправити. Показово на 35-му маршруті стали дотримуватися розкладу руху. Ба більше, додатково вивели на лінію дизельні автобуси великої пасажиромісткості. Словом, роблять все, аби залишити за собою 35-й маршрут. Радіти б з цього пасажирам, проте люди переконані – це ненадовго. Ольга Ховрич, Альона Гребельник, Віталій Шалдов. Новини Д1. Перший місяць року став справжнім випробуванням для правоохоронних органів, учнів, батьків і педагогічних колективів освітніх закладів. Лише за неповний місяць надійшло більше 300 повідомлень про замінування закладів освіти. Крім того, ми знаємо, що псевдоповідомлення про замінування надходять із тимчасово непідконтрольної території України або з Російської Федерації. Зазначаємо, що завідомо неправдиве повідомлення про загрозу безпеці громадян, знищення чи пошкодження об'єктів власності, згідно зі статтею 259 Кримінального кодексу України, карається позбавленням волі на строк від 2 до 8 років. Неабиякий резонанс спричинила масштабна пожежа, яка виникла у Дніпрі на проспекті Поля. Її причину встановила служба з надзвичайних ситуацій Дніпропетровської області. Вогонь спалахнув між центральним офісом АТБ та рестораном «Пальміра». Займання розпочалося на кухні закладу харчування. Вогонь поширився по зовнішній частині усього 9-поверхового офісу.
Внаслідок цього знищено зовнішній утеплювач будівлі. Пошкоджено офісні приміщення з 4-го по 7-й поверх та обладнання кухні ресторану. А також знищено автомобіль, який знаходився на парковці. Було направлені додаткові сили і засоби, які приступили до гасіння пожежі. На місці був організований штаб, який керував процесом ліквідації пожежі. Загалом працювало 57 чоловік особового складу та 15 одиниць техніки. З краю офісні приміщення, які з краю фасада, той, який найбільше постраждав, який горів, частково пошкоджені, але можна казати, що близько 80% офісних приміщень вони залишилися цілими. Дуже велике було пожежне навантаження в тому плані, що була велика задимленість і велика кількість вогнегасичних речовин пішла. Система протипожежного захисту, яка знаходилась в будівлі, допомогла не дати розповсюдити пожежі на значну територію. І завдяки цьому та злагодженим діям пожежних рятувальників, наших пожежно-рятувальних відділень, вдалося мінімізувати ті наслідки, які сталися на цій пожежі. Одна пожежа у Дніпрі сталася у ресторані на проспекті Героїв. За словами рятувальників, вогонь спалахнув в електрощитовій та поширився на дах ресторану. По прибуттю на місце перших пожежорятувальних підрозділів встановлено, що горить дах ресторану на площі 15 метрів квадратних. На місці пожежі працювало 2 пожежно-рятувальних відділення та 10 чоловік особового складу. Загиблих та травмованих немає. До коронавірусної статистики. За минулу добу в області лабораторно підтверджено 349 нових випадків захворюваності на коронавірусну інфекцію. Найбільше у Дніпрі – 104, у Павлограді – 81, Нікополі – 41. По районах області – 54 випадки. За добу від коронавірусу померло 2 людей. Одужало 83 мешканця Дніпропетровщини. У Дніпропетровській області продовжується велике будівництво. Ця програма президента України дає реальну можливість зводити школи, дитячі садки та дороги. Які саме об'єкти оновили в області за минулий рік, розповідає моя колега-журналістка Анна Музика. Лідером президентської програми «Велике будівництво» у 2021 році визнана Дніпропетровщина. Більше, ніж в нашій області, не збудовано та не реконструйовано в жодному регіоні України. Так у нас з'явилися 9 оновлених стадіонів, 2 новенькі басейни та олімпійський будинок. В феврале начинается олимпиада в Китае зимняя, а как бы олимпийских домов или офисов у Олимпийского комитета в Украине не было, был только один в Луганске, к сожалению, он оказался на временно оккупированной территории. Это первое такое пространство Олимпийского комитета, там, где есть музеи, там, где происходит методическая подготовка там всех тренеров в том числе. За рік відремонтували 6 шкіл, в яких навчаються 2500 учнів. Модернізували або звели з нуля 5 дитсадочків, а на заміну дитбудинкам відкрили 6 сучасних малих групових будинків, в яких проживають по 2 вихователя та не більше як по 10 дітей. Огромное количество есть деток, лишившихся по каким-то, по разным причинам родителей. Для того, чтобы они были социализированы и готовились к взрослой жизни, они должны жить в нормальных, современных, комфортных условиях. Особливу увагу у 2001-му приділили наболілому – дорогам. Укравтодором відремонтовано 450 кілометрів автошляхів та 130 кілометрів місцевих доріг. Наприкінці року у Дніпрі нарешті завершили будівництво довгоочікуваної 7-кілометрової південної об'їзної. Это разгружает город Днепр от транзитного транспорта, который перестанет ездить по улице Космической. Здесь выведена сразу дорога на Южный мост. Есть еще следующая очередь Южная объездная Днепра. Она будет проектироваться в следующем году и будет строиться дальше. Також в рамках великого будівництва звели 16 амбулаторій та оновили 13 приймальних відділень. Медичні заклади області закупили понад 1000 одиниць обладнання. Анна Музика, Андрій Лисенко, новини Д1. У Дніпрі на перехресті вулиць Жуковського та Чернишевського сталася аварія. Мазераті врізався у «Вольксваген».
Водій Мазераті проїхав на червоний сигнал світлофора, через що і сталося зіткнення. Від удару автомобіль відлетів у світлофор, крім того, постраждав водій «Вольксваген». Його доправили до 16-ї лікарні. У Кам'янському на вулиці воїнів-афганців стався вибух. На місце події одразу прибули правоохоронці. У ході вивчення місця інциденту поліцейські вилучили металеві фрагменти гранати та інші речові докази. Внаслідок вибуху пошкоджені два торговельні об'єкти. Люди не постраждали. Тривають слідчі дії. Протягом минулої доби з боку російсько-окупаційних військ зафіксовано 10 порушень режиму припинення вогню. В напрямку Водяного та Новозванівки ворог 4 рази відкривав вогонь з мінометів та гранатометів різних систем. Внаслідок дій ворога один військовослужбовець об'єднаних сил дістав поранення. Воїн перебуває в лікувальному закладі. Стан його здоров'я задовільний. Міністерство оборони України передало на погодження нову редакцію наказу про військовий облік жінок, в якому значно скоротили перелік професій. У новому наказі визначено 14 спеціальностей і 6 професій, представниці яких мають ставати на облік. Здебільшого йдеться про спеціальності та професії у сферах медицини, електроніки, зв'язку, метрології та картографії, фінансів, бухгалтерського обліку та аудиту. У День Соборності України в столиці розгорнули 500-метровий державний прапор, який розтягнули між Софіївською та Михайлівською площами. Учасники закликали українців у момент погроз Путіна вторгненням об'єднатись навколо символу України – жовто-блакитного стягу. На акції з символічною назвою «Скажи Україні так» побував і наш власний кореспондент у Києві Сергій Салій. Боже, співаючи духовний гімн України, учасники акції розгортають жовто-блакитний прапор. Нагадують усім, хто забув, Україна в нас єдина і неподільна. Одна, єдина, соборна Україна. Символічним ланцюгом з довжелезним державним прапором Софійську та Михайлівську площі з'єднали кілька сотень учасників. Серед них і політв'язні, які пережили за стінки російських тюрем та, не зламавшись, повернулись в Україну. Ви знаєте, я от слухав гімн України і зразу гадав, як у мене в свій час там в підвалах о 6 ранку, коли я знаходився в камері-одиночці, зміна включала гімн Росії. Я співав гімн України. Я в цей час співав гімн України, і ви знаєте, я відчував, що зі мною співає вся Україна. Для мене, як для представника корінного народу Криму, День Соборності – це перш за все єдність всіх народів України на шляху за цілісність України. Учасники акції закликали західних партнерів посилити військову допомогу Україні, застосувати пекельні санкції проти Росії та сприяти нашій державі на шляху до НАТО. За словами організаторів, подібні акції цього дня відбулися в 60 країнах світу. Цей великий прапор показує, що в нас дуже багато розбіжностей політичних, ідеологічних, особистих можливих образ, але в часи небезпеки українці здатні об'єднатися і об'єднує нас, як власне, синьо-жовтий прапор. Нагадаємо, 22 січня 1919 року саме на Софійській площі Києва було проголошено акт злуки. Це була одна з найвизначніших подій доби Української революції 1917-1921 років. Ухвалення цього документа означало об'єднання Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки. Сергій Салій, Олександр Клименко, Альона Гребельник, Київське бюро телеканалу «Д1». До зимових Олімпійських ігор у Пекіні, які відбудуться у лютому, «Укрпошта» презентувала нову поштову марку та штемпель під назвою «Перший день». На поштовій марці зображено елементи традиційної культури Китаю та піктограми окремих зимових видів спорту, які за стилем нагадують китайські ієрогліфи.
В центрі композиції зображення дракона, який вважається втіленням сили та розуму і є символом Китаю. Завершує композицію емблема Національного олімпійського комітету України. Марка випущена тиражем у 130 тисяч примірників. Далі у нашому випуску про спорт. Слово моєму колезі-журналісту Віктору Ожогіну. Протягом двох днів у найсучаснішому басейні України «Метеор» відбулись зимові змагання відкритої першості міста з плавань. І не лише «Метеор» давно вже не бачив такої кількості учасників змагань різних категорій і навіть поколінь. 750 спортсменів, починаючи з 2014 року народження, вийшли на старти зимового чемпіонату Дніпра, організованого міською федерацією плавань. Це перші змагання міські в цьому році календарному. Це є отборочные соревнования на чемпионат область. Далее у нас планируется чемпионат область и уже чемпионаты Украины будут стартовать. У нас плавание один из массовых видов спорта и наибольшее количество медалей, олимпийских медалей на Олимпиаде представлено, именно в плавании. Мабуть, вперше за останні два роки на трибунах «Метеору» зібрались глядачі. Цілими родинами вони прийшли підтримати своїх спортсменів і насолодитися жагою до перемоги усіх учасників змагань. З таким азартом проходили запливи, що, здавалось, емоції плавців виплеснулись з басейну за весь час пандемії. Було достатньо складно, але потрібно вірити в себе і йти до перемоги. Ну, ти рада побігти? Да, очень сильно рада. Була боротьба на дистанції, или как ти победила? Розкажи. Я просто повірила в себе і почала дуже швидко плити. Уявіть собі, за два дні в басейні «Метеор» було розіграно 180 комплектів нагород. Тобто кожен четвертий учасник змагань поїхав додому з медаллю. Насправді ж переможцями стали усі присутні, адже чемпіонат з плавання став справжнім святом спорту. Окремий респект заслуговує міська федерація плавання на чолі з її президентом Андрієм Лисенко. Працівники басейну «Метеор», судді, тренери, вчителі фізичної культури, що привезли своїх дітей на змагання. Організація змагань стала яскравим прикладом того, як треба готуватись і проводити старти навіть попри пандемію. Євген Кодінцов, Віктор Ожогін. Новини Д1. Далі в нашій програмі прогноз погоди. З ним вас познайомить ведуча рубрики «Погода» Дар'я Вальчук. І про погоду на вівторок, 25 січня. У Дніпрі протягом усього дня погода буде похмурою. Дрібний сніг розпочнеться ще до світанку, але до середини дня він повинен припинитися. Температура повітря коливатиметься від 6 до 8 градусів нижче нуля. Здавна вважалося, що морозна і ясна погода цього дня була до хорошого урожаю, а тепло і снігопад – навпаки. 25 січня у світі визначають День студентів, а ще Тетянин день. Вважається, що саме цього дня не можна зациклюватися на поганих думках, а варто позбавитися від старих та поламаних речей. Ми бажаємо вам гарного та чудового дня, сонячного настрою та радісних подій. І наостанок. Якщо у вас є цікава та корисна інформація або існує потреба у допомозі, телефонуйте на номер нашої гарячої лінії 098 060 35 35. На цьому наш випуск завершено. Ви дивилися новини на телеканалі «Д1». У студії працювала Маргарита Кузьменко. Не перемикайтесь.